такі речі були. У Тернополі військовослужбовець та письменник Сергій Тимофійко презентував свою книгу «Літератор». Проживаєш весь цей сюжет, створюєш біографії героїв, розвиваєшся разом з ними, і якийсь такий нормальний період, добрих півроку, ти цим живеш твором, ти проходиш кожен етап. Да, тяжко жити в трилері, в детективі і в містиці, але це мене захоплює. Це от така внутрішня енергія, яку я хочу спрямувати туди. За освітою Сергій Тимофійко – історик, але з 2014 року воював. Зрозуміло, що далі продовжувати цивільне життя, маючи військовий досвід, чекаючи, поки помруть інші люди, а самому пересидіти, всі розуміли, що такого варіанту не буде. Тому довелося повертатися на службу. На презентацію книги прийшла переселенка із Маріуполя Лариса Шурховецька. Я вважаю, що такі твори сучасні, українські, сильні, потрібні нашому суспільству. Вони мають бути поширені, знайти поціновувачам за кордоном. Я пишаюся тим, що в нас така освічена, така натхненна армія. Сама історія автора, і мені здається, що ці жанри, які він розказує, дуже цікаві. Тим більше я дивлюсь так на неї, на шрив, на цю і будову. Мені здається, дуже вона була цікавою. Сергій Тимофійко розповів, як пише свої книги. В місцях, де ми розквартировані, відпочиваємо після роботи на позиціях, можна трішки сісти, поредагувати. Уже готові тексти. Війна змушує використовувати час раціонально. Я намагаюся це й робити. Якщо я зараз не буду писати, можливо, настане такий момент, що я не буду писати взагалі ніколи. Тому потрібно це все довести до пуття, зробити дуже багато, встигнути дуже багато. У Тернополі автор проїздом, бо представляє рекрутинговий центр 63-ї окремої механізованої бригади. Тут шукають операторів дронів. Цього тижня військовослужбовець повертається на Лиманський напрямок. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.